бачите, з першого питання щодо того, що Росія залучила 90% своїх військ для України, я скажу, що це і для нас гарний знак. Ми розуміємо, що Росія, коли починала свої бойові дії, вони там взяли частину, саму головну, своїх бойових підрозділів і хотіли ними просто захопити там за тиждень, за три дня Київ, а за тиждень всю Україну. Зараз ми бачимо, ми ж розуміємо, що Російська Федерація готова була воювати не... І армія, скажімо, створювалась, і армія розвивалась, і армія утримувалась не для війни, не для війни з Україною, а для загрози з НАТО, для загрози всьому цивілізованому світу, для того, що ми там Європу за місяць захопимо, там Прибалтиці погрожували, Польщі, іншим країнам. А тут зараз розв'язали війну, і така велика країна 90% своїх військ перекинула в Україну і не має практично ніякого успіху. Те, що було на початку, де вони захопили там в зв'язку з деякими нашими помилками, нашою неготовністю, але зараз зупинили, і 90% армії, яка вважає себе другою армією світу, то не можуть нічого зробити нашим збройним силам, які зараз в більшості складаються з мобілізованого, скажімо, громадян України. Тому ми розуміємо, що ми просто зламали Росію, зараз вони ще можуть там десь щось говорити тільки за рахунок свого ядерного озброєння, але ніхто не знає, в якому вони стані. Тому це ще раз говорить про те, що Україна виповнила ту місію, для якої інші країни створювали цілий блок, да, вже зараз 32 країн це зробила, поки одна Україна, скажімо, утримала цю армаду. Що стосується F-16, ну знаєте, таке поняття як контрнаступ, до закінчення контрнаступу, ну ніхто не знає, коли цей контрнаступ закінчиться. Він може закінчитись і зараз, не почавшись, коли ми зрозуміємо, що ми просто не можемо, будемо втрачати ресурси. До прикладу, я не... Скажімо, не настою, а кажу, коли ми побачимо, що ми, скажімо, тратимо ресурси, не можемо просунутися через те, що у нас сильна оборона у противника, це може зараз, там, скажімо, закінчитись і перейти в такий режим Першої світової війни. Може бути по-іншому, коли ми там будемо просуватись невеликими частинами, як ми зараз це робимо, і це може там бути безкінечно, там, декілька місяців, можливо, більше. Тому питання, що має на увазі генерал, коли говорить про те, що до закінчення контрнаступу, я би сказав, що, мабуть, ну, це міністр оборони говорив, що ми отримуємо їх до кінця року, ці літаки, і хотілося б в це дуже вірити. Ще питання, які літаки ми отримаємо, ну, питання, що... Всі кажуть F-16, але F-16, наприклад, зразка 70-го року відрізняється від модернізованих F-16, які там 2000-х років і 2000, там, після 2010-х років. Це зовсім різні F-16, що стосується їх радарів, основних тих частин, які, ну, є озброєння. Тому я думаю, що, ну, питання на те, що вони нас сильно підсилять, це питання кількості в першу чергу. Ми розуміємо, що Росія на озброєнні зараз має 1000 літаків. Це і Сполучені Штати, і Росія – це одні з таких країн, які мають найбільше літаків. Звичайно, що сучасних в Росії набагато менше, це сотні. Але щоб створити паритет, нам теж потрібні сотні. Будемо дивитися, скільки нам будуть передавати. Зараз, на даний момент, якби ми мали якусь кількість, я з вами погоджуюсь, ми це підсилили наш контрнаступ. Але при такій кількості, як в Російській Федерації, я вважаю, що все ж таки нам треба акцент робити на створення серйозної системи ППО, тому що виграти паритет з Росією по літакам і в перспективі його утримати, це досить дорого навіть для великих країн з великою економікою, не те, що для нас. Але там де якась кількість, там, я сподіваюся, 100 або більше, дало б нам можливість краще берегти наше небо і, звичайно, краще підтримувати наші війська в наступі. А ну, щодо систем ППО, нам обіцяли, що, правда, це обіцяли там до кінця року, до кінця наступного року, звичайно, що хотілося б пошвидше. А просто зараз таке от філософське запитання, от як ви на це дивитеся? Наші партнери, Захід, так, вони очікують, ми вже неодноразово говорили про це в ефірах, підкреслювали, а так, вони очікують ефекту справді від цього результатів цього контрнаступу. І, можливо, кажу, в їхній парадигмі мислення вони бачать, що за результатами цього контрнаступу, да, відбудеться якийсь певний процес навіть перемовин. І при цьому вони якось не поспішають забезпечити не лише літаками F-16, як говорив так само і Валерій Залужний, так і артилерію, і снарядами. Всього цього не вистачає в достатній кількості для Збройних сил України. І просто я не завжди, напевно, що запам'ятаю цю
його тезу, що ми як виходимо, ну, певною мірою можна порівняти, да, якщо ми виходимо з луками і стрілами. А чому тоді вони очікують результатів, так, і, власне, немає на практиці цього забезпечення відповідними боєприпасами, артилерією, снарядами і всім іншим? Тим більше вони бачать ситуацію, надзвичайно проблемну, вистроєну росіянами, лінії оборони, три особливо, це от мінування, яке заважає нам і просуватися, і завдає надзвичайно багато проблем. Ну, я хотів би, щоб ми звернули увагу, хто робить такі заяви, в першу чергу, щодо безпосередньо очікувань таких. Це, як правило, політики наших західних партнерів, або американців, або там інших країн НАТО, які, ну, не в повній мірі завжди розуміють, що таке озброєння, що таке поле бою, і що там відбувається, коли вони говорять, от ми дали танки, все, Україна там вийде на рубежі там 91-го року, о, ми дали ракети Storm Shadow, все, це вже, ну, майже перемога. Ми маємо розуміти, що а військові в той час, той же самий Міллі, той же самий міністр оборони Сполучених Штатів, вони коли говорять, вони досить обережні своїми заявами, вони говорять про те, що складно буде, тому що вони проводять військові ігри, вони співставляють ресурси, вони співставляють сили і засоби. І перед тим, як контрнаступ або якась дія військова почнеться, я вам скажу, як людина військова, який приймав в цьому участь, уже десь на 80% зрозуміло, які будуть наслідки тієї чи іншої ідеї, де треба піддати, де треба забрати, на чому треба сконцентруватись. І тільки оці, наприклад, до прикладу, 20% – це, наприклад, ну, момент, случай, я кажу, це морально-психологічний стан, його ніколи не можна врахувати в ту чи іншу сторону. Наприклад, ти очікував сильної битви, а війська побігли, паніка, війська побігли. Наприклад, ти знищив те, що не міг, не думав знищити, там серйозно логістику пошкодив. Оці моменти, вони можуть повпливати. Але якщо, як я завжди порівнюю, такий боксер на боксера, чисто на драку, то там оці всі основні моменти, вони враховуються. Тому і Міллі, і Остін, вони розуміють, що це буде складна битва, і вона вже зараз іде, і не буде простої прогулянки, і не буде того, що ми там в травні зайдемо в Крим, а в червні ми вже там вийдемо на кордон 91-го року. Ми воюємо з армією, яка 70 років, ну там не 70, можливо, менше, готувалася до війни з 30 країнами світу, з самими великими економіками, готувалася воювати з НАТО і погрожувала їм. І ми зараз однією країною, да, з ресурсами наших партнерів, але це невеликі ресурси. Чому вони нас не дають? Да в них самих немає тої кількості боєприпасів. Зараз боєприпаси ніхто не розраховував. Вистрілюється за місяць, мені наводили приклади один з міністрів, що там за місяць ми вистрілюємо більше, ніж за два фронти там українських в 44-му році за рік вистріляли. Тобто просто велике. А ми ще враховуємо, що це боєприпаси і ця техніка більш сучасна, ніж в Другій світовій. Засоби наведення більш сучасні. Тому ми маємо розуміти, що це все серйозно і простої прогулянки не буде. І це всі розуміють. І Залужний в своєму інтерв'ю про це говорив. Тому маємо робити все для перемоги і настроюватись на те, що вона може бути не завтра, але ми все можемо, маємо робити, щоб вона була. У нас немає іншого виходу.